За дверима цієї хмельницької квартири – тиша. Чоловік заборгував на утримання дитини майже 40 тисяч гривень аліментів. Я так розумію, що він на роботі, певний період даний боржник, він сплачував аліменти, але в силу свого, скажімо так, важкого матеріального стану він перестав трохи сплачувати аліменти. А тут нас зустріли агресивно. Півроку тому мешканець цієї квартири повернувся із місць позбавлення волі. Аліменти – це камер взагалі. Заходьте, будь ласка. Камери нужны. Так, ні. Я сплачую, то що, мені предявити ці, як, квитанції чи що? Покажіть, в нас, ну, то, схватите камеру, на даний момент у нас у вас є заборгованість, да, в сумі 32 678 гривень. Боржник надавати пояснення по допущенню заборгованості відмовився, підписувати будь-яких процесуальних документах відмовився. Під час перевірки майнового стану було встановлено, що в боржника немає майна, на яке можна звернути стягнення, виходячи з положень закону України про виконавче провадження. Будемо роз'яснювати стягуючу право звернутися в порядку приватного обвинувачення до суду про притягнення до кримінальної відповідальності даного боржника за умисне ухилення від сплати аліментів. Новий законопроект, ухвалений у першому читанні, може спростити роботу щодо примусового стягнення аліментів, пояснюють у міській державній виконавчій службі. У зв'язку з прийняттям цього закону державний виконавець буде напряму звертатися своєю мотивованою постановою в Державну прикордонну службу, аби боржника обмежити в праві виїзду. Боржник, який не сплачує аліменти понад 6 місяців, боржника будуть обмежувати в праві керування транспортним засобом. Наскільки ми знаємо, що переважна більшість боржників по аліментах – це чоловіки, то їх також буде обмежено в праві і на полюванні. Нині в області сплачують аліменти понад 19 тисяч подолян. Більше половини з них – добровільно. Направлено більше 3 тисяч повідомлень стягувачам щодо притягнення боржників до кримінальної відповідальності. Також направлено біля 300 подань про обмеження боржників у праві виїзду за межі України. За 11 місяців 2017 року з боржників було стягнуто більше 89 мільйонів гривень, які були спрямовані на користь наших стягувачів. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.